Іноді стосунки мають змінюватись, і я зараз не кажу про подружні стосунки, але іноді навіть у дружбі відбуваються зміни. Взаємини між сестрами змінюються. Це неприємно, бо ти відчуваєш себе трохи винуватою, що ви більше не рухаєтесь в одному напрямку по життю, бо ваші дороги розійшлись. Я розмірковувала сьогодні про Рут і Номі. Ми часто про них говоримо. Їм довелося залишити Моав. Вони повернулися до Віфлеєму, і в них почалося нове життя. Але я згадала, що в цій історії є ще одна людина, про яку ми насправді не так часто говоримо. Це ще одна сестра. Вона була невісткою Рут. Але, напевно, стала більш схожою на сестру у їхніх взаєминах, бо обидві були одружені з рідними братами. Вони вийшли заміж за синів Номі. Рут з Опрою жили в одному будинку і разом готували їжу. Згодом вони втратили чоловіків і овдовіли. Настав час, коли Номі сказала: «Дівчата, маю їхати». Сестри збиралися поїхати з нею до Віфлеєму, але Номі почала відмовляти їх, кажучи: «Дівчата, вертайтеся додому і ви. Мені нічого вам дати. Я не збираюся більше мати дітей, ба навіть якби я сьогодні народила сина, чи ви бладні були чекати, поки він виросте, аби вийти за нього заміж? Ні». Тож, послухавши Номі, Опра, друга її невістка, про яку ми сьогодні майже не згадуємо, вирішує: «Рут, ми з тобою росли разом, жили разом та були сестрами протягом останніх 10 років. Але зараз я повертаюся додому». Тепер Рут залишилася без сестри. Стосунки між ними змінились, бо їхні шляхи розійшлися. Мене вражає, що коли ми проходимо подібні сезони, Бог завжди добрий до нас та дбає про те, аби мене не залишали на самоті. І навіть якщо є перехідний період, в якому ми на деякий час самотні, через вибір інших людей, Він каже: «Гаразд, зараз будемо лише ми з тобою». В цей час Бог зміцнив стосунки між Номі та Рут. Опра їх залишила і повернулася до свого дому, а Рут з Номі разом вирушили до Віфлеєму. І ми знаємо, що було далі. Усім подобається ця історія про Боаза і Рут, коли він проходив повз у той час, як вона на полі збирала колосся. Давид належить до цього роду, а Ісус Христос – з роду Давидова. Я дуже рада, що Рут не здалась та не сказала: «Моя сестра пішла від мене, тому я не зможу більше насолоджуватись життям». Вона продовжила рухатися вперед, попри те, що Опра пішла і залишила її. Скоріш за все, вони більше ніколи не бачились, але все одно мали спільну історію. У моєму житті є певні жінки, яких я люблю, як своїх сестер. Я б не досягла усього, що зараз маю без них. Я знаю, що поміж сестрами не завжди все гладко, і сестри бувають нестерпними, але вони один з найцінніших дарів, які Бог дав жінкам. Я справді в це вірю. Мій сімейний стан змінився, але не всі мої сестри одружені, і я знаю, що більшість з них дуже раді за мене. Але є й такі, яким важко святкувати і радіти разом зі мною, бо вони кажуть: «А як щодо мене? До мене не приходив мій Боаз, і я все ще самотня». Тобто наші стосунки змінюються через життєві обставини. Але навіть коли вони змінюються, якщо ми залишаємося в Христі, Він приведе до нашого життя інших жінок, які стануть нам сестрами, поділять нашу радість і підтримуватимуть. Тож, чи були у вас якісь кумедні ситуації з сестрами, або ви відчували провину через певні обставини? Можливо, у вас є певна мудрість щодо того, як із цим впоратися? Відносини завжди зростають, коли ми рухаємося в одному напрямку або працюємо разом. Коли я переїхала з Австралії до Америки, багато чого змінилось. Деякі з подруг у моєму житті протягом 30-40 років. Ми лишилися подругами, але не у повсякденному житті. Наші відносини змінились. Гадаю, наша здатність орієнтуватися у змінах визначає, чи зможемо ми лишитись друзями надовго, не намагаючись втримати одне одного поруч. Переїхавши до Америки, я знайшла нових подруг. В мене є одна подруга, з якою ми дружимо вже понад 40 років. Ми разом навчалися у біблійній школі, і вона знає мене з тих часів, коли я ще не була відома. Зараз вона одна з небагатьох, котра пройшла увесь шлях зі мною, дозволивши мені рости і змінюватись, так само, як і я дозволила їй розвиватись, змінюватись і рухатися вперед.
Жодним чином не намагайтесь повернути мене до того, якою я була 30 років тому, бо я змінилась. Гадаю, саме таке ставлення є вирішальним. Я маю багато друзів в усьому світі, з якими ми товаришуємо впродовж багатьох років. Існує прямий зв'язок між їхнім бажанням давати мені свободу рости і нашими взаєминами, бо таким чином ми разом рухаємося в одному напрямку – до Христа. Мені зараз за 50, і в мене з'являється багато нових друзів. Одна з моїх подруг якось сказала мені, висота твого польоту змінюється, і на цій висоті літає менше людей. Чим старші ви стаєте, тим довше ви ходите з Ісусом. Я не кажу зараз про відвідування церкви. Йдеться про здійснення Божих намірів стосовно вашого життя. Ти постійно рухаєшся вперед. Коли я починала своє служіння у молодіжній групі, нас було близько тисячі, я казала, ось я, Господь, ми йдемо усі разом. Коли тобі вже не 20, поруч з тобою вже не тисячі, а лише кілька сотень. Ти кажеш, Господи, я йду за тобою, я зроблю все, що ти скажеш. У 18 ти кажеш, Господи, я буду чекати, аби одружитися зі служителем. Коли тобі за 20, ти кажеш, Господи, я йду за тобою, я буду вірною, я просто вийду заміж за християнина. Отже, ти змінила свої вимоги лише за служителя і надала Богові більше можливостей. Коли мені було 30, я все ще залишалася самотньою. Тоді я казала, Господи, дай мені чоловіка. Але у стосунках із Богом ти йдеш своїм шляхом. І в різні сезони у тебе є подруги, які йдуть разом з тобою і підтримують. Зараз мені за 50, я дуже натхненна. Я бачила, як багато хто втратив віру. Дехто просто пішов на компроміс, дехто хотів стримати мене, а дехто просто не зміг змінитись. Я дуже лояльна людина і намагаюся зберігати дружні взаємини. Іноді я переймаюся цілями людей більше, ніж вони самі. Я кажу, продовжуй, не відступай. Але я навчилась відпускати, бо ці люди належать Богові, а не мені. І це важко. Я гречанка, ми мафія, ми лояльні, ми тримаємося разом. Якщо я хочу продовжувати йти за Богом, виконуючи своє призначення, то маю навчитися відпускати людей зі свого життя. Іноді це дуже важко зробити. Але гадаю, що ми не маємо зупинятись через взаємини, які нас втримують, гадаючи, мені вже за 50, і ці люди в моєму житті 30 або 40 років, вони так довго зі мною, і ми так давно дружимо. Чи ми слідуємо Божій меті? У деяких випадках я маю відступити у взаєминах, не повертатися спиною, а просто трохи відступити. Гадаю, іноді ми просто стаємо фамільярними та ледачими, тому не продовжуємо вдосконалювати наші стосунки.